Пенсіонерка Людмила Олексіївна в перших рядах. Жінка вже 11 років користується державною допомогою, поза як її пенсія не витримує таких мінливих тарифів на комірне. Каже, вони щороку стрімко злітають вгору, а пенсія стоїть на місці. Ой, сонечко, процентів 30-40 би уходило б на квартиру. Це дуже багато, дуже багато. В середньому плачу 140 рублів в місяць. І я ще дитя війни, 25% мені це. А так я в три рази би більше платила. А ось Леся Федорівна субсидію оформлює вперше. Підрахувала, рятуватиме її не дуже, але не скористатися, каже, гріх. На зимний період дуже гострий, коли опалювальний сезон. У мене чоловік інвалід другої групи. І ми двох, вже дві субсидії старих. Все ми якась мілочно при наших пенсіях устраюємо. Наразі у територіальних відділеннях Центру адмінпослуг видають людям талони на відвідини спеціаліста. В них зазначені бажаний час та дата прийому. Стати у чергу можна і через інтернет. Необхідний формуляр знаходиться на сайті міської ради, а також записатися по телефону. Існує два телефони попереднього запису. Управління соціального захисту населення Правобережне, це 51-33-13 та 59-90-45, та управління соціального захисту Лівобережне, це 50-86-26. Талони видаватимуть до кінця року, проте субсидія нараховуватиметься від початку опалювального сезону, тобто з 15 жовтня. Давати субсидію людині чи ні, визначатиме спеціальна комісія. Результат стане відомим за 10 днів після здачі документів. Перше, що ми беремо, це талон. Людина пред'являє, потім вона бере, дає нам паспорт, дає нам розрахункові книжечки. Якщо, допустимо, це прийшов пенсіонер, в нас пенсійна база є. Ми пенсію витягуємо звідси, база у нас є. Зараз пройшли зміни, що якщо людина працююча, їй потрібна довідка про заробітну плату. Якщо у складі сім'ї є діти, беруть, звичайно, свідоцтво про народження дітей. У субсидії можуть і відмовити. Якщо люди не використовують можливості і не працюють, не навчаються, але вони працездатного віку, тоді ми можемо і відмовляти в субсидії. Також можна відмовити в субсидії, є такий один із пунктів, якщо, наприклад, перебуваючи в шлюбі жінка, чоловік, на кого відкрито рахунок особовий, і вони мають житло, яке перевищує соціальну норму. Вони перебувають в шлюбі, але, наприклад, в них є у володінні інше житло. Також можна відмовити в субсидії, якщо люди здають житло в найм. Тобто поселені квартиранти, вони це не декларують. Відмовлятимуть і тим, хто впродовж року витратився більш як на 10 прожиткових мінімумів, будь-то на навчання чи інші послуги, говорить заступник директора Департаменту соціальної політики Валентина Войткова. Каже, головним критерієм для отримання субсидій є рівень доходів сім'ї по відношенню до вартості платежів за житлово-комунальні послуги. З 1 жовтня силу набувають нові соціальні норми. Є розроблена певний розрахунок, формула, яка передбачає, тому субсидія вже не можна буде сказати, що 10 і 15%. У кого 6% вийде середньомісячного доходу, у кого 10, у кого 20. Тут все залежить від різниці між часткою середньомісячного сукупного доходу і сплатою за житлово-комунальні послуги. У перший день у прозорих офісах був аншлаг. Люди ставали в чергу з 6 ранку. За день записалося 7,5 тисяч вінничан. Вже сьогодні тут спокійніше. За прогнозами соцпрацівників, армія зимових субсидантів збільшиться. Очікують на 20 тисяч претендентів. У департаменті соціальної політики запевняють, на 3 місяці 2014-го субвенція держбюджету вистачить. Нового року нові розрахунки. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».